Друзі, всі мої вітання. Почав сопливити кран з цієї сторони. Оцей наліт. Почав сопливити. Подивився відео, думаю, розберу. Подивлюся, взагалі, чи йому не ремонтувати, чи ні. Розбираюся не дуже хорошо. З горем пополам. Тут на 30. Ну, розібрав, помучився. Як я до самого цього картриджа, от він стоїть оцей синенький з цим, а він я взагалі ніяк не виймається. Мучився. Вирішив, він зараз не сильно сопливить, він трохи тече звідси. Я його поки поставлю цього, потім куплю гусака, то вже поставлю нового. До того, що буде погано тут в кухні воду брати. Скажу так, нічого воно не ремонтується, картриджі не міняються, нічого нема, воно розраховане, оце потекло, викинули та й все. Те, що люди його ремонтують, там і змащують, я дивився, і жиром змащують, і салом змащують, фігня то все. Чого воно не ремонтується, купляється нове. Так що зразу кажу, не тратьте свій час і сили. Якщо бачите, що не можете зробити, то купіть нове та все. А взагалі для людей, які нема часу, а є можливість, купіть нову, та й не ремонтуйте його. Тут дуже багато геморрою, це дуже багато часу. У мене вже ось допішло, мабуть, 1,5-2 години. Я тільки, що я, гусака зняв. З цим довго провозився. От. Так що купіть, не ремонтуйте, не тратьте сили і часу. До речі, дивився багато відео, половина з них повна фігня по ремонту. Так що, я не знаю, воно пише, що польська, не польська. Нічого воно не ремонтується. Поки поставлю тимчасово цей, а купиться на днях, бо можливості я в селі. Можливості купити, поїхати зразу чи піти немає. То це. Поки поставлю цей, купиться новий, поставиться і все. На майбутнє потече, навіть не буду ремонтувати. Оце побачу, що... Воно якось так, знаєте, воно якось так складене, по-цікавому, що як то машини складають, не для людей. Якщо раніше там крани йшли, що його можна образно зняти, там, і він був в розібраному стані, що ви самі, по суті, його складаєте, то там, да, та ймуна. А тут воно все зібране в машині, в коробці, все, просто став, то нічого воно не ремонтується. Ось так, наче йому 7 років, але якось так. Ну, хто хороший майстер, то можете ремонтувати, якщо ви думаєте, що його зробите. Якщо не впевнені, купіть нову та й забудьте. До нових відео, всім приємного дня.